Організовану банду, яка грабувала людей, затримали правоохоронці. Сталося це після одного зі злочинів 20 жовтня у селі Клембівка на Вінниччині. Там невідомі вдерлися до пенсіонерки і викрали у неї понад 33 тисячі гривень. Після оперативно-розшукових заходів за гарячими слідами поліцейські спільно з кордом затримали на території одного з підприємств у Немирові двох гастролерів з Дніпропетровщини. Вони спеціалізувалися на пограбуванні помешкань. Людей оббирали не лише на Вінниччині, а в інших регіонах. До людей заходили після того, як один зі злочинців представлявся працівником військкомату, електриком або газовиком. Під час огляду автівок зловмисників правоохоронці виявили награбоване, велику суму готівки, а також прикраси з дорогоцінних металів. Затриманих підозрюють у скоєнні більше 30 злочинів. Досудове розслідування триває. На даний час особи затримані в порядку 208 Кримінального кодексу України та поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Дані особи є вихідцями з Дніпропетровської області, раніше судимі за майнові злочини, а один із злочинців перебував в активному розшуку за скоєння злочину, передбачено статтею 185, тобто крадіжка.